Так, знову всім бажаю здоров'я. Це дуже актуально зараз. Ми з вами знову в Дніпрі на продовження нашого воркшопу. Да-да-да. Про можливості для організації ветеранів АТО, партнерства, гранти і бізнеси. Так, у нас ветерани-підприємці. Андрій Макаров, Євген Крикатень і Андрій Сервіра. Зараз вони трошки розкажуть про свій бізнес, про свій досвід і проблеми, з котрим стикається ветеранський бізнес наразі. Прошу, Андрій. Бізнесом або приватне підприємництво я вже з 95-го року. Свідоцтво почали видавати в 98-му році. Із 95-го по 98-й рік ми працювали без документів, і знаємо, що такий бізнес в тіні, знаємо, як він проходить, і знаємо, як важко працювати в умовах темного бізнесу. І великий прорив, був, коли запропоновано було державою єдиний налог, єдиний податок для підприємців, і тоді ми змогли працювати легально, як свободні, нормальні люди, цивілізовані. І багато людей цього часу зробили нормальний бізнес, заробили багато грошей, стали заможними і уважаємими людьми в нашій країні. За этот період, що у мене було, було предпринимательство, було общество з ООО «Литов», роздрібна торгівля, оптова торгівля. Зараз я займаюся обслуговуванням автомобілів, ремонтом автомобілів. От зараз моє основне направлення роботи. Після того, як прийшов з війни, мені була оказана допомога міжнародними організаціями в моєму бізнесі. Я защитив два гранти на 1000 євро і 600 євро. И получил оборудование для СТО, которым сейчас пользуюсь. Очень благодарен МОМ за предоставленную возможность. Это единственная организация, которая реально помогла моему бизнесу. Те события, которые сейчас разворачиваются в стране, вот выступление ФОП, говорит о том, что не все в порядке в нашем королевстве. Снова с приходом власти пытаются совершить наезд на предпринимательскую деятельность. Снова обвиняют предпринимателей в том, что они не платят налоги. И говорят о введении РРО, кассовых аппаратов, которые должны контролировать финансовую деятельность предпринимательства. То есть те люди, которые с этим не сталкивались, не понимают, в чем же риск и в чем же сложность этого вопроса. А сложность в том, что не проблема выдавать человеку чек кассовый, чек. Чек и так выдает предприниматель. Чек можно выдавать в любой форме. И он является как бы договором между человеком, который оказывает услугу, и тем человеком, который эту услугу получает. Но речь идет о фискальном чеке. Это совершенно разные вещи. Фискальный чек подразумевает под собой дисциплину фискальную. То есть это совершенно другой способ учета товара или учета услуг. Это требует затрат временных, финансовых и ресурсных, человеческих. Самозанятые ФОПы, самозанятые предприниматели не имеют такой возможности, потому что у них нет этого ресурса и нет времени для того, чтобы еще и обслуживать после работы вот свою деятельность. Получается, что человек должен отработать целый рабочий день, и столько же времени у него уходит на обслуживание и отчетность перед государством за проделанную работу. То есть, когда был Советский Союз, и собственность была народная или государственная, логика в фискализации была. Тогда люди работали в наеме, и нужно было контролировать, как расходуются средства народные или государственные. Тогда необходима была фискализация. Сейчас собственность частная. Человек сам распоряжается своей собственностью, он сам берет ответственность, чем он занимается, несет риски, все затраты. Государство лишь может контролировать объемы бизнеса, которые
которые осуществляются, для того, чтобы понимать, на каком уровне какие доходы может получать тот или иной предприниматель. С этим можно согласиться, в этом есть логика. И в зависимости от этого человек будет выплачивать размер этих налогов. Но то, что сейчас предлагается, это не реальность. И если внедрена будет вот эта идея Кабмина по фискализации, я думаю, что многие предприниматели закроются, а часть из них уйдет опять же в теневой бизнес, будет работать под чьей-то крышей, и все вернется на круги своя. И государство не будет дополучать эти прибыли, а мы не будем той цивилизованной страной, о которой мечтали, за то, что мы воевали, и то, что мы мечтали, жить в том обществе, за которое мы, собственно говоря, воевали. У меня есть таблицы вот этих фискальных штрафов, которые возможны при проверках предпринимателей. Поэтому я всей душой сейчас поддерживаю те события, которые происходят в Киеве, вот этот Майдан, который собирают ФОПы. И многие люди в нашей стране не понимают, что ФОПы – это самостоятельные личности, которые берут на себя ответственность не только в принятии решения, но и финансовую ответственность. Они полностью находятся на самообеспечении. Они реально являются самостоятельными людьми, ответственными. И они основа демократии в нашей стране. Если этих людей не будет, то по сути можно говорить о том, что не состоялось наше государство как цивилизованная демократическая страна, той стране, о которой мы мечтали. Спасибо. Если есть вопросы, пожалуйста, задавайте. Так, дякую. Тобто ви, в принципі, погоджуєтесь, що ФОПи беруть на себе зобов'язання держави в деякій мірі, да, по забезпеченню себе і інших людей роботи? Ну, звичайно ж. ФОПи обслуговують самі себе, вони обслуговують своїх дітей, своїх батьків, вони приймають на роботу людей, платять їм заробітну платню і причому сплачують всі податки. Податки немалі. І зараз такі часи, що вести фінансову діяльність дуже важко. Ви це бачите з ковідом. І та ситуація, яка в нашій країні склалась, дуже важка в цьому плані. Добре, дякую. Євген, розкажіть про свої бізнеси. Я знаю, у вас багато напрямків бізнесу, і ви доволі довго вже займаєтесь, да, бізнесом. Займаюся не так довго, як мій колега, але з 2008 року вже займаюся. Перший мій бізнес був, це там заправка картриджів для принтерів. Там було багато бізнесів, там з Китаю возив різноманітні масажні приладдя, там кондомати навіть спробував. Але на зараз, на цей час в мене є два основних бізнеси, це виробництво лікувальної косметики для волосся та спортивний клуб. Десь в Дніпрі є. От. Я повністю погоджуюсь з колегою, що я ще хочу доповнити в тому плані, що на бізнесі строїться економіка любої країни. От любу країну, яку ви не візьміть, успішну країну, її побудували підприємці, бізнес. Тобто Mercedes – це бізнес, iPhone – це бізнес, Facebook – це бізнес, це все бізнес. От все, що у нас, навіть ці стулі, на яких ми сидимо, це все бізнес. Бізнес платить податки в казну, за рахунок податків бізнесу існує держава і всі її інституції. Тому основна мета не тільки ветеранський. Ветеранський бізнес – це гарно, це про допомогу ветеранам. А я зараз хочу сказати про взагалі про бізнес, який спроможен підняти економіку нашої країни. І тому я теж вважаю, що зараз робиться це не дуже коректно і невірно, коли питаються фіскалізувати всіх. Ну, це не є правда. Хоча у мене бізнес, вже я можу назвати себе середнім бізнесом. Я не можу сказати, що я там малий бізнес. Ні. От, і я
з легкістю переживу ці фіскалізації, куплю. У мене навіть вже є. У мене він є, причому я навіть цьому не знаю. Я спитав багато, вона говорить, так є вона вже. Тому ми не лякаємося фіскалізації. Особисто я. Хоча двома руками за все це. Якщо про мою особисту історію, то от я з 2008 року я займаюся бізнесом, потім пішов на війну в 2014-му. Бізнес залишив на менеджмент, от, найомний менеджмент, а жінка моя була в декреті. Тобто вона теж не могла займатися бізнесом повноцінно. Після вже цього, коли повернувся в кінці 2015 року, так скажу, що бізнес мій потихеньку розворовували, розкрадали. От. І це було встановлення, навіть там правоохоронні органи до цього залучалися, і прийшлось взяти управління бізнесом повністю в свої руки. Зараз мені в цьому допомагає жінка, і зараз повністю оперативне управління бізнесом робить моя жінка. От, дякую їй за це. А я вже, а мені вже просто, якби я втратив вже, як сказати, нюх, я вже, ну, той бізнес, який я створював до війни, після війни я вже, ну, не відчував, як їм керувати, як воно все. Я от зараз, зараз у мене новий бізнес, вирішив себе спробувати в IT-бізнесі. Створив ігру доповненій реальності, от зараз я її займаюся. От тут така моя історія. От то, що тобі стало нецікаво займатися попереднім видом бізнесу, ти пов'язуєш це якось з війною? Чи як взагалі участь в АТО вплинула на бізнес на твій? Це 100%. На тебе. Це 100% вплинуло, тому що, ну, гра, яку я створюю, це про війну. Ну, якось вона, я став якось жити війною. Ну, от навіть кепочка про це каже. Ось, тобто, ну, якось більш мілітаристичним став. Ну, не знаю. І тому всі бізнеси такі земні, які не пов'язані з війною, вони, ну, якось так от. Я приймаю в них участь, воно мені цікаво. А от гра, яка про війну, бо в мене взагалі була ідея повністю відтворити війну. Так от, як вона проїсходить. Так воно з свистом пуль, з артобстрілами, там, ну, все як воно є. От. Але я от скажу так, там, фахівці, там, ну, ми це спросували на західні ринки, сказали, що це не потрібно. І зараз ми випускаємо другу частину цієї гри, і ми взагалі відходимо від теми війни. Ми йдемо в космос якийсь там. Нікому не цікава війна. Я от буквально декілька днів тому з інвесторами спілкувався і сказав про, ну, там, що є досвід. Говорить, розкажіть, як ви придумали цю гру. Я говорю, ну так війна. Говорить, ні, нікому це не розказуйте. Не цікава. Ні нашим інвесторам, ні західним, нікому не цікава війна. Так, да, ну, це правда. Я, ну, не можу нікого заставити це, ну, любити війну. Ну, вона в мені живе, і тось, як, мені, тому я створюю щось навколо неї. Тобто, можливо, через це так нецікавий ветеранський бізнес там державі, владі, людям? Я взагалі відчуваю, що війна і ветерани нікому не цікаві, крім самих ветеранів і волонтерів. Отак. Ну, воно так є. Ну, тому ми, мабуть, сьогодні, ну, зараз тут зібралися, да, отак, да, от, да, ветеранами, ну, у ветеранському, да, закладі. Ну, воно так є. Я ж говорю, це не тому, що хтось ватний. Не може не ватний. Просто, ну, просто людям не цікаво. Вони хочуть думати про щось гарне, про якісь там розваги. Про космос і про квіточки. Космос навіть, да. Ну, щось таке. Добре. Ну і третій наш учасник Андрій Сервіра, людина, котра своїм прикладом доводить, що ветеранський бізнес все-таки комусь потрібен, оскільки ми збираємось тут, в цьому закладі, котрий успішно функціонує. Розкажи про First Wave, Андрій. Раз, ну, щодо успішності закладу зараз взагалі важко щось говорити з умовою, що дії і рішення влади, ну, як-то здаються, ну,
вони спеціально знищують цю сферу, знаєте, тобто ресторанного бізнесу. Ну, багато хто взагалі закрився, а раз ти все ще функціонуєш, значить успішно. А тут питання більше в тому, скільки, да, скільки я зможу функціонувати. І які ще вигадують там перепони мені у Кабінеті міністрів, ну, в Києві, я маю на увазі, да. Ще може бути якийсь карантин вихідного дня, ще якісь обмеження і так далі. Це, знаєте, як ми обираємо менеджерів в державі, які потім нас свідомо знищують, да, тобто, і заважають працювати. Щодо закладу, в принципі, до речі, на відміну від моїх колег, я займаюся всього-навсього 4 роки бізнесом, майже 4 роки, і це мій єдиний бізнес, на жаль, чи на щастя, навіть не знаю. І щодо самостійності підприємців, так, це правда, це люди, які у держави нічого не просять, да, а навпаки дають, в якості податків сплачують в бюджет гроші. І я тут чую від тебе, Дмитро, ветеранський бізнес, що ти відокремлюєш його від бізнесу взагалі, але це не треба робити, тому що бізнес – це є бізнес, і держава не звертає уваги взагалі на малий і середній бізнес як такий, тому що у малого і середнього бізнесу немає змоги лобіювати свої інтереси у Верховній Раді і інших радах, так як немає доступних ресурсів. А на відміну від великих бізнесів, це там підприємства, заводи, да, ну, якщо ви звертаєте увагу на політику в цілому, то, може, побачили, що інколи приймаються закони, які захищають великий бізнес, да, або укріплюють і монополію великого бізнесу і так далі. Наприклад, щоб ви зрозуміли, про що я кажу, це закон, який накладає податок на пошту, яка приходить з Китаю, і якщо товар коштує більше, ніж там 100 євро, да, там має сплатити НДС, здається, в розмірі там 20%. Ну, я вже не пам'ятаю. От. Тобто це захист, наприклад, великого бізнесу, який торгує приладами, я не знаю, там телефонами і так далі. Це там великі компанії, там Comfy, хто там ще, я не буду їх перераховувати. Це є лобіювання з боку держави бізнесу. У, наприклад, власника ресторану немає можливості, да, там, сказати комусь у Верховній Раді, щоб вони прийняли закон і зобов'язали всіх ходити на обід до мене в ресторан. Да, тобто і таким чином заробляти гроші і покращувати умови підприємницької діяльності. Так от, держава в обличчі наших керівників взагалі не звертає увагу на малий та середній бізнес. Я не знаю, це якесь свідоме рішення чи ні, тому що є багато цікавих ініціатив, таких як, наприклад, податок на виведений капітал. Да? Тобто це коли сплачується податок не на оборотні кошти, наприклад, да? А і не на дохід чистий, а тільки на ті гроші, да, які ти виводиш з бізнесу. Наприклад, зараз я плачу податок, ну, неважливо, я реінвестував в бізнес, купив там нове обладнання чи ні. Тобто я покупляю обладнання, плачу НДС вже 20%, який закладений в вартості цього обладнання, і плюс ще плачу податок на ці гроші, тому що я їх якоби заробив. Хоча це не так. Тобто я їх навіть в руках не смів потримати і вже там купив собі, там, наприклад, кавоварку. Тобто я двічі сплачую податок на ці гроші. І цей закон все одно не приймається, хоча, наприклад, в програмі пана президента було чітко прописано, і в програмі партії, яка зараз має монобільшість у парламенті, було прописано чітко, що вони мають прийняти цей закон. Але цього не відбулося. Чим, на твою думку, що потрібно бізнесу, чим... Ну, чим може влада допомогти? Ну, як мінімум, не заважати, знаєш. Тобто зараз питання навіть не в тому, що вона може зробити, щоб допомогти. Вона могла би не зробити, наприклад, абсолютно нелогічний карантин вихідного дня, який потім визнали, що він не дав ніякого результату. Да? Ну, а 8 тисяч тепер вже будуть роздавати. Так, да, я вже казав про це неодноразово, що 8 тисяч – це, знаєте, ну, як-то якісь собаці, да, там кинули, ну, нати там. Ну, тому що я навіть розумію, чому 8 тисяч. 8 тисяч – це, мабуть, десь середня зарплата, да, там, для, ну, людини, яка працює на когось.
І це якась така популістична міра, да? Тобто вони сказали, ми даємо підприємцям 8 тисяч. І всі такі, ну ніфіга собі, наша місячна зарплатня. Да? Тобто і більшість людей, вони не є підприємцями, на жаль, чи на щастя, не знаю. Да? І вони думають, ну це нормальна сума. А у підприємця оренда, наприклад, 80 тисяч, да? Яку він має сплатити за умови, що він втратив за попередній місяць, ну, коли був карантин вихідного дня, там 50% своїх продажів, 50% своїх клієнтів. І, наприклад, орендодавець каже, а ти плати повну оренду, яка різниця? От 80 тисяч тебе, ти не заробив цих грошей, ну йди шукай, там, бери кредит. І тут держава приходить і каже, на тобі 8 тисяч, там, ну, не відповів, ну, не відмовляє собі ні в чому. І, ну, таке. Євген, у тебе коментар був? Хочу доповнити. У 2016 році, після звільнення з батальйону, я займався, перше, чим я почав займатися, це був тема електронного РРО, РРО в смартфоні, каса в смартфоні. Тобто, ну, можна сказати, що трохи я там долучився до цієї ідеї. Тобто, трохи випередив час. Я на той момент випередив час, і ми на той момент вже зробили програму навіть. У нас вже була програма, вона називалася «Зручно». Вона, ну, навіть торгова марка досі є. Тоді мені до білет дзвонив на мій особистий телефон і казав, я хочу бути в темі. От. А я тоді до Южаніної їздив в Верховну Раду. І как би, трохи був в темі, як, що, хто лобіяв ці всі РРО. Ну, у мене не було мети там лобіювати РРО. Я просто на той момент вже займався бізнесом і просто розумів, що навіть без ФОПів РРО для всього бізнесу, який вже використовує РРО, це проблема. Це і штрафи, це на той момент було 200 гривень чи 300 гривень просто комусь віддати у місяць. От ти просто береш кожен місяць платиш. Крім того, що там ти покупаєш то РРО за 10 тисяч, ти ще кожен місяць щось платиш. Комусь, не державі. І ні за що, до речі. Ні за що. Реально. Ні за що. Андрій в курсі, так? Ну так, да, всі ресторани вони мають РРО. Це обов'язково для ресторанного бізнесу, тому для мене це не новина. От, і там зараз платять не 300, а там, скільки, там 500 гривень, о, здається. Ну, і реально це плата ні за що, за повітря. За те, що ти сам купив собі цей апарат, ну, реально за 10 тисяч. От, його там запрограмували на твій асортимент, і ти сам там все вибиваєш, просто кидаєш гроші на рахунок. І чому називають це фіскальною мафією? Тому що це, знаєте, ну, абсолютно безглузде рішення, абсолютно непотрібна річ в бізнесі, як, ну, як такому. Так от, тоді була така ідея. Ідея була не фіскалізувати ФОПів, а просто всьому бізнесу, який вже використовує, дати можливість використовувати більш дешеве РРО, ну, на базі смартфонів. І тоді опять знову корупція рішала, не дозволила це прийняти. Я вже думав, що нова влада буде опять, ну, зробить це, і вони це зробили. Але я не думав, що вони заставлять цих ФОПів це. А вони під шумок, під це, що вони прийняли. Ми ж вам зробили дешеве РРО. Я не користувався, я не знаю, як воно працює. А вони рішили під це все, знаєте, всім, давайте всі будемо використовувати. І знаєш, що да, там були впливові групи. Впливові групи – це великі торгові мережі, які лобіювали те, щоб ФОПів всіх підсадити на касові апарати. Це були виробники РРО, які знають, що за кожному ФОПу, ну, можете порахувати, там, у нас там мільйон ФОПів, та, ну, там, 2 мільйона, ну, там, предположимо, мільйон ФОПів, купи, кожен купи там, РРО по 5 тисяч, ну, які кошти. Ні, ну хіба це не бізнес створити продукт і створити попит на нього? Ринок? Так, так, так. Ну, я розумію, звідки ноги ростуть. Ну, тут, тому я тоді був в курсі, і зараз я відчуваю, що от я прям бачу, хто це все пихає, там, ну, які групи все це роблять. Та навіть проблема не в РРО, я гадаю, ну, принаймні для мене. Знаєш, ти спитав мене, чим держава може допомогти. Взагалі держава нічим не допомагає, в принципі, ну, початківську, підприємцю початківську. Взагалі нічим. Тобто, ну, там закон про єдиний податок був ще введений бозна коли, да? Тобто це якісь, хоч якісь реформи. І все. Ну, реально
дивіться, там, 14-го року, там, ну, з 13-го, коли почалась війна, Майдан, і був стрибок курсу долара, там, з 8 там, до 24, там, умовно, вони навіть не змінили ліміти для підприємців, для груп, ну, на єдиному податку, по оборотним коштах за рік, да? І я поясню, що це таке. Коли ти цей ліміт перевищуєш, ти починаєш, ти стаєш платником податку на додану вартість. Тобто 20% починаєш платити. І цей ліміт з цих ще часів, вже скільки років пройшло, залишається в районі 1 мільйона гривень у рік. Хоча, ну, ну, треба бути просто дебілом, вибачте, да, щоб не зрозуміти, що якщо навіть курс стрибнув втричі, ну, треба цей ліміт теж підписати. Обороти теж піднімаються втричі. Ну, блін, да. Ну, тобто це елементарно. Вони цього просто не роблять. А про що це каже? Ну, для мене. Це каже про те, що вони не займаються питанням малого і середнього бізнесу в принципі. Наприклад, ці всі потуги з програмами 579, да, от, до речі, я знаю, що Євген намагався його отримати. Так, я збираюсь про це запитати. Нічого не вийшло. І я теж, і теж нічого не вийшло. І взагалі, якщо ви попитаєте своїх друзів-підприємців, я гадаю, що навряд чи ви знайдете того, в кого вийшло. Да? І, власне, тому навіть сам президент сказав, ну, не вийшло, вибачте. Не зайшло. Так от, держава навіть не надає доступних кредитів для бізнесу і для розвитку бізнесу, в принципі. А якщо надає, як 579, то робить такі умови, що отримувати його просто неможливо. І зараз знизили, до речі, ставку МБУ до 6%, здається. І, ну, якщо ви звернули увагу, до речі, кредити ж там, ну, майже всі користуються кредитними коштами, там, картками того ж самого Приватбанку, який вже є державним. І, може, ви звернули увагу, що відсотки по кредитах знизились там з 24 до 17-15 десь зараз. Але 17-15% для бізнесу в умовах, наприклад, такої економічної кризи, як зараз, і пандемії, це все одно багато. І більш того, бізнес, навіть якщо це, ну, доволі успішний бізнес, нормальний бізнес, середній, малий, неважливо, він не може в банках отримати необхідну суму без, наприклад, там, якогось, без якоїсь застави, без там, фінансової звітності там, за 50 років там, ведення діяльності, да? І так далі, і так далі, і так далі. Це про що каже? Що про людина з вулиці, да, яка там, ну, працювала все своє життя, накопичила там умовно 5 тисяч доларів, а для того, щоб відкрити бізнес, їй там не вистачає ще 5. Вона ці 5 тисяч доларів ніде отримати просто фізично не може. Їх ніхто не дасть. Ні один банк не дасть цих 5 тисяч доларів. Тому що для банків дати на бізнес 5 тисяч доларів чомусь є проблемою, а дати там 70 тисяч гривень на картку студенту, да, тобто це взагалі, ну, на, тримай там, користуйся. Я не знаю, в чому справа. Але це стосується державних банків. Це не пов'язано, до речі, з тим, що ти ветеран? Є ж певні обмеження для ветеранів по кредитах? Ні, певні обмеження є не для ветеранів, а для діючих військовослужбовців. Їм просто не дають кредити, ну, тому що нафіга, там, це ж зона ризику і так далі. Мені, наприклад, ну, коли я офіційно вже по всім документам, по всім базам вже проходив як колишній військовослужбовець, тільки тоді почали надавати кредитні кошти. На відкриття бізнесу першого я не міг взяти кредит, тому що по банках, по цим всім базам я ще там бився як військовослужбовець, і мені просто, ну, я навіть 1000 гривень мені би не дали, в принципі. Тобто проблема була, вона просто пройшла. Мені просто 2 роки тому навіть кредитку не видавали. Ну, так може, тому що ти там до цих пір там десь рахуєшся в базах як військовослужбовець. В базах, але не фактично. Мене цікавить історія от з 579. Да? Женя пробував отримати його. І як? Сподобалось? Так, давайте я вам, ну, розкажу про вимоги, які на той момент вони висували до бізнесу. Ну, перше, це залог. Ну, наскільки кожна, ну, залог, тобто на повну суму, ну, та навіть більше, ніж це, ну, це, ну, нормальна вимога, так. Можна з нею погодитися. Інше, друге питання. Ти повинен дати фінансову звітність за останній рік. Оце це вже цікаво. Як я, початковий підприємець, дам
фінансову звітність за останній рік. Причому ця фінансова звітність повинна показувати, що ти спроможен повернути цей кредит. Тобто держава спершу вимагає у мене залог, потім вимагає підтвердити, що я можу виконати ці сплатити ці речі. І от на другому етапі для більшості підприємців, які початківці, це вже не вимога, навіть перша вимога, ну, є для більшості. Тебе був, ну, щось в залог дати? Ну, ні, звичайно. Ну, я гадаю, що в країні, де люди живуть, реально велика кількість людей, мабуть, відсотків там 90, від зарплати до зарплати, да? Ну, об'єктивно так воно і є. То не збирати на залог там в районі там 300 тисяч гривень, ну, якийсь там купити машину там собі, чи що, ну, це неможливо. Тобто взяти кредит під обладнання і дати в залог це обладнання не було б можливості. Тобто я не можу взяти якусь там печку, ну, і дати в залог. Ні, у мене квартира, машина вимагали від мене. От. Ну, гаразд. Я на той момент мог собі дозволити. В державному банку теж, це дуже важливо. В державному банку, так, ну, я должен дати свою квартиру. Гаразд, у мене є квартира. Хлопці, давайте, я вам дамо. Фінансову звітність в мене потребують. Окей, ну, дивіться, Андрій тільки що сказав таку цікаву річ. Тобто для малих це взагалі не виконувана вимога. Тобто, ну, він тільки ФОП відкрив, я хочу, наприклад, кафе відкрити. А звідкіля в мене фінансова звітність за останній рік? Нема в мене її. Ну, гаразд, у мене була фінансова звітність за останній рік. Але, як каже Андрій, ліміти не підняли, ну, і ніхто не показував реальні обороти. Я готов був показати, але ж вони ліміти не підняли. Тобто курс долара тричі став більшим, а ліміти для ФОПів не були підняті. Тому ніхто не із ФОПів фізично не міг показати фінансову звітність. Ну, в мене оборот мільйон. Давайте скажемо, що з цього мільйону там у мене чистого прибутку 200 тисяч. Ну, такий розрахунок. Ну, 20% там навару. Да? Так, от, маржі. От. 200 тисяч. Я беру 300 тисяч. Ну, щоб щось таке нормальне купити, якесь обладнання. 300 тисяч. І в мене 200 тисяч заробив. Мені ще за них жити потрібно. Тобто я не можу вже. По цій фінансовій звітності я не можу. Тобто фактично ФОП не міг, будучи ФОПом на загальній системі, просто виконати їхні фінансові вимоги на той час. Просто, ну, так от, математично воно не складувалося. Тобто це кредити для своїх? Ну, мабуть. Ти знаєш, скоріше не для своїх, а це свідчить про настільки... Чи це просто популізм? Віддаленість, ні, віддаленість цих людей, які керують нашою державою. Тобто вони взагалі не розуміють, хоча ні, розуміють, там є і комітети, і групи, але на верхівці взагалі не розуміють, що відбувається тут знизу. Там малий бізнес – це, ну, там, майже всі. Ну, всі починають з малого бізнесу, хто там стає там першим підприємцем у родині. Да, там, вони не розуміють, що відбувається. Чому там, наприклад, люди не можуть надати цю фінансову звітність, яка би свідчила про плато, ну, про змогу виплатити цей кредит. Вони цього не розуміють. Тобто вони там не складаються. Підвищення лімітів, кредити, доступність кредитів там, ну, і так далі, тому подібне. Можна сказати? Я хотів би додати до виступу Андрія, що ви подивіться аналітику. Видали цих кредитів на 5, 7, 9, але ж подивіться, як вони були розподілені, поділені. Значить, ті люди, які взяли, вони перефінансували ці кредити на свої попередні кредити, які в них вже були. А ті, які вклали би в свій бізнес, там відсоток невеликий, там десь 10-15% від цієї суми. Тобто можна зробити висновок, що да, ці грошей не відкривав ніхто бізнес. Перекредитування, так, точно. Дякую, я вже... Ну, і те добре. Таке питання. Ветеранський бізнес, все-таки тема ветеранського бізнесу, да?
На мою думку, він від звичайного малого бізнесу там відрізняється своєю соціальністю. Я знаю, що у кожного з вас була якась соціальна складова, да? У когось там працівники. Тобто, по-перше, розкажіть про соціальну складову саме вашого бізнесу. І, по-друге, що це взагалі? Це божевілля ваше? Чи ви цим намагаєтесь змінити світ, змінити бізнес? Знаєш, мені здається, що соціальна складова ветеранського бізнесу – це бажання реалізувати себе, да, там, у допомозі іншим. Ну, я впевнений, що всі ми там змінились на війні, да, тобто і світогляд, та і взагалі там думки. І після повернення, да, там це бажання умовно, звичайно, це там захищати когось, да, тобто і вилилось в цю соціальну діяльність. Але що стосується соціальної діяльності в бізнесі, да, тобто я дуже активно починав з цієї складовою, але зараз взагалі майже не займаюся, тому що прийшов до висновку, і це логічно, і це нормально, і це правильно, що соціальною діяльністю в бізнесі треба займатися, коли в тебе вже все добре, коли тобі самому допомога не потрібна. Да? Тобто, а коли ти там шукаєш можливості, як там бізнес врятувати, наприклад, да, як зараз, більшість, ну, там багато бізнесів закривається, ресторани, кафе, сфера обслуговування взагалі просто потерпає дуже там сильно. Її просто знищують свідомо чи несвідомо, чи просто тому, що в них там не все добре з головою. От. І в таких умовах займатися соціальною діяльністю – це самогубство, в принципі. Тобто пандемія є загрозою для соціального бізнесу? Загрозою чи... для соціального бізнесу є одна умова – це недостатньо грошей в самому бізнесі і у самого підприємця. Неважливо, це пандемія, не пандемія. Якщо бізнес твердо стоїть на ногах, да, тобто і у людини є там вільний час, щоб займатися соціальною діяльністю, будь ласка, да, щоб допомагати іншим людям. Наприклад, в мене в закладі там соціальних активних якихось напрямків залишилось там, ну, буквально кілька, а було там до десятка колись, да, там, ще умовно там рік тому. Да. Тобто, а більшість бізнесів, не ветеранських, та й взагалі вони, ну, не займаються соціальною активністю, взагалі не займаються. Ну, в церкву ходять, там, мабуть, гроші кидають там в скриньку і вималюють свої гріхи 90-х. В твоєму випадку саме причиною стала економічна ситуація в країні, пандемія чи твоя особиста економічна ситуація? Ну, в моєму випадку і особиста економічна ситуація, тому що в мене там окрема історія. В мене там був рік ремонту вулиці, да, там реконструкції, там все там перерили. Глядачі, мабуть, цього не знають, да, там повністю вулицю всю підняли, перерили, перекопали, і рік це відбувалося, да, тобто, ну, явно для ресторану це не плюс, да, коли там перед входом. Ти один з небагатьох, хто вижив на цій вулиці. Ну, да, до речі. Так, якщо подивитись, так воно є. І це все, цей рік закінчився пандемією в мене, да, тобто і повним локдауном. Тобто копали цілий рік, а потім ще і наостанок там контрольну в голову, там на тобі ще і локдаун. Тому, да, тому в мене окрема ситуація. Ну, я там теж спитаю інколи у Бога, за що, блін, це, ну, таке. Євген. Раз. Я думаю, по-перше, на війну, ну, захищати Україну йшли люди з определеним складом ума, так скажу. Не знаю, як по-українськи це сказати. Тобто, ну, люди з якоюсь відповідальністю за країну, по-першу чергу, і, ну, і за її громадян. Тобто, ну, якщо я йду захищати, ну, людей, то мабуть, так. Тому я думаю, що сама соціальна складова, її, да, велика кількість ветеранського бізнесу має соціальну складову. Це пов'язано з тим, що конкретно ветеранами, як би, стали люди, які вже з самого початку були соціально відповідальними. Ну, тому вони і пішли. Ну, я так вважаю. А в моєму бізнесі соціальна складова – це безкоштовні абонементи до спортзалу. Все там. Там лисі ветерани не отримують знижки там на косметику для волосся. У мене нема такого. От. Хоча, шкода. Хоча я подумаю. От. У мене є борода. А, борода. У мене є засоб для росту бороди, так. От. Гаразд. Я все дійсно подумаю. От тільки безкоштовні спортивні заняття. Ще я, от ми з тобою, з Андрієм, займалися, це учасник бойових дій. Це от
навчання, бізнес-тренінги для ветеранів. Ну, от я вважаю, що це саме краще, що ми могли зробити вообще, ну, для людей. Що ми зробили в своєму житті, да? Що ми зробили в своєму житті найкраще. Да, що ми взрану, в плані соціальної активності. Да, да, ну, навіщо давати людям рибу, якщо можна навчити ловити рибу їх, ну, і все. Тому я вважаю, що і далі це нам потрібно робити. І може в такому форматі, в онлайн форматі, це ми робили все в офлайні, треба в онлайні робити, може ютуб-канал якийсь. І більше ветеранського бізнесу залучати. Нехай там хлопці якоїсь там Західної України там розповідає, як там в нього, що він як. Виходити на всеукраїнські масштаби. Так, да, виходити, розповідати, вчити. Я вам так ще скажу, у нас немає україномовного бізнес-контенту. Взагалі. У нас взагалі з україномовним контентом. Ну, взагалі нема, ну от бізнес-контенту. Я говорю, я про свою тему кажу. Ну, хоча болить, то про те й каже. Поэтому я говорю, я ну, не можу знайти і вважаю, що потрібно його створювати. А хто, як не ми, це можемо створювати? Україномовний бізнес-контент. Ну так. Моя така ідея. Мабуть, мабуть, хтось підтримає, якщо буде. Спрацюємось. Якщо люди скажуть, що це потрібно, україномовний бізнес-контент, то я думаю, що ми знайдемо єдинодумців і будемо робити. Так. Андрій, а твоя соціальна складова і божевілля це чи свідомий вибір? Раз. После войны мы вот с Ваней Ночёным создали общественную организацию. Я с головой ушел в эту работу. Для меня это, по всей видимости, и была реабилитация послевоенная. Значит, до войны у меня были прожекты, планы, крупные там какие-то планы, там, объединяющие Украину, бизнесы, объединяющие области Украину. Но после войны мое мировоззрение поменялось. Я сейчас реально вижу, что в Украине бизнес, как вот то, что вкладывают люди, цивилизованные люди вкладывают в бизнес, этого сделать нельзя. Потому что здесь нет рынка, здесь есть люди, которые работают рядом с бюджетом государственным. И либо в бюджете, либо рядом. И вот все, что крутится вокруг бюджета, оно имеет какое-то финансирование. Дальше те, кто отошел от бизнеса, от бюджета и не связан с ним, у них шансов выжить практически никаких. Это чудо, что предприниматели, которые живут на своих хлебах, не имея подпитки от бюджета, еще выживают. Сколько им останется, вот как Андрей говорит, неизвестно. Поэтому я считаю, что здесь бизнес в его философском или в его смысловом значении сделать невозможно. Поэтому я сейчас вернулся или воссоздал мастерскую, в которой рихтую и сам лично крашу автомобили, зарабатываю себе на жизнь и на хлеб. На жаль, я уволил людей, с которыми проработал 15 лет. Я их не увольнял даже, когда ушел на войну. Причем звонил в налоговую и спрашивал, что мне делать. У меня остались люди, семьи, которые проработали со мной там, тогда 12-13 лет. И они рассчитывают на меня, они рассчитывают на эту заработную плату, и бизнес был достаточно успешным. Мне сказали, если вам некому управлять, вот как если, как говорит Женя, если у вас нет управляющего, значит закрывайте бизнес и увольняйте людей, и продолжайте служить. Вот был ответ такой, такая помощь государству. Единственное, это в тот момент, кто помог, это владельцы недвижимости, в которой я арендовал помещение. Они мне уменьшили арендную плату на 50%. А жена, спасибо ей, согласилась вести бизнес вместо меня. И очень спасибо ей, успешно с этим справилась. Я ей очень благодарен за это. Поэтому в чем социальность? Сейчас я как бы все, что у меня было, я отдал. Поэтому надеюсь, что что-то изменится. Но как вот обещала команда Зеленского, что будет улучшение финансового климата, что мы станем настолько свободны, мы настолько станем цивилизованы, что как на дрожжах начнет расти наше общество и финансовом, и в основных всех направлениях. Но все делается наоборот, наоборот. Сейчас ужесточается. Говорить о какой-то помощи от государства, это смешно.
мріяти зараз, це теж смішно. Нам би хоча б утриматися на тих позиціях, які у нас були до, і не погибнути в цих умовах. От єдине, одна просьба, не мішайте, відцепіться від нас, дайте нам вижити в цих умовах самим. Тепер те, що стосується коронавірусу і локдаунів, які вводять. Да, казалось би, для пересічного громадянина ті міри, які приймає правительство, це гуманні і правильні. Соціальна дистанція, мыть руки, не собираться группами большими. Но вы посмотрите, как неравномерно это все распределяется. Ведь крупные сети, вы посмотрите, какое количество людей там на квадратном метре собирается, и как близко там находятся люди, какое количество этих людей. И возьмите малых предпринимателей. Вот у меня площадь торговая 65 квадратных метров. Там, где могут находиться люди стоять, это 40 квадратных метров. За день проходит, ну пусть 10-12 человек. То есть одновременно может стоять не более двух человек. Причем у меня есть все средства для того, чтобы дезинфицировать руки. Все люди находятся в масках. Висит табличка о том, что без масок не входить, не больше двух человек в зале. Люди дисциплинированно выполняют все эти условия. Они ждут терпеливо на улице, пока кто-то есть в зале. Заходят спокойно, задают вопросы, выходят. То есть никакого напряжения нет, никакого скопления нет. Какая необходимость закрываться мне сейчас? И как это поможет обществу в том, что закроют вот тысячи или миллионы этих малых предприемцев, которые не смогут работать, не смогут себя обеспечивать? Хотя все сети вот сейчас на праздники, они будут работать в полную силу. То есть вот этот перекос принятия решения, вот это непонимание проблем людей, живущих на земле, вот мне кажется, вот что является вот камнем преткновения сейчас, вот то, что является нашей проблемой. Вот дополню, це питання і до крупних бізнесів, да, і лобіювання інтересів. До речі, на локдауні жорсткому, на першому, той самий епіцентр, да, працював собі і все було нормально. А, наприклад, в тій самій сфері маленькі магазини, які теж торгують там матеріалами, да, для будівництва, вони всі зачинені. Да? А якщо відчиняться, штраф. А чому так? Ну, тобто, в чому прикол взагалі? Чому в величезному гіпермаркеті будівельних матеріалів може знаходити там тисячу чоловік? Да? А зайти там і купити той самий товар в маленький магазин маленького підприємця, да, там, який сам там торгує, наприклад, стоїть за прилавком, не можна. Ну, з того, що я чую, я знаю відповідь. Перекос іде у бік великих підприємств. Великих підприємств, де й великі гроші. Страждають малі. Ну, да, знаємо, які там можна дати, я для знаю, того, щоб лобіюватися інтерес. Ми знаємо невеликий ресторанчик, котрий теж чудово себе почував да. в локдаун. Хлопці, я знаю відповідь вам. Можна... Відповідь дуже проста. Великий бізнес, він має ресурси, щоб судитися з державою, відбиваючи ці штрафи. Він має ресурси платити ті штрафи. Ну, штраф же для малого бізнесу, для великого однаковий, вірно, так? Він однаковий. Тобто прийдуть маленькому бізнесу, дадуть 17 тисяч гривень штрафу, і епіцентру. 34. Те ж саме. 34 тисячі взагалі. А, 34. Маленькому дадуть 34, епіцентру дадуть 34. Епіцентр, мабуть, за час відіб'є ці гроші. Ну, так от. А маленькому буде цілий місяць працювати, щоб це заробити. А може більше, цілий рік. Тому у великих є ресурси. Є ресурси на взятки, на хабарі. Я сам особисто знаю, коли почали блокувати податкові накладні, мене теж почали блокувати, я не мог розуміти, що. Я звертаюся до податківців, ну, я говорю, що таке? Вони говорять, ну, ти нам просто не цікавий, закривайся. Ну, так і кажуть, відкриваю, закриваю цю фірму, відкриваю нову. А, говорить, не за хабарі, не без хабарів, ніяк. Говорить, якщо б у тебе там були обороти, там декілька мільйонів, ну, там багато мільйонів, ну, було б цікаво, ми з тобою б розмовляли щось там. Щоб тобі там пропонували, як це зробити, як розблокувати. А так, там тебе там обороти, що скільки там мільйон тебе. Ну, що таке? Ну, ти нам не цікавий. Не закону, не по закону, навіть на юристів не хватить там грошей. Відповідь дуже проста. Всі ці інспекції по праці, РРО,
локдауни. Це все б'є тільки малий бізнес. Штрафи однакові, але у великого бізнесу є ресурс відбиватися, чи на хабарі, чи через суди, якось, чи ще щось, чи платити взагалі. А малого нема. Тому все це, всі ці забобони вбивають малий бізнес. Все. А великий живе. Стосовно ресурсів великого бізнесу. У них також є свої депутати, да, котрі представляють їх інтереси в усіх радах. Можливо, тому у нас і така тема ветеранський бізнес. Да? Оскільки після цих виборів, ми знаємо, зайшло багато ветеранів. Лобізм бізнесу, до речі, у нас незаконно. Ми не в США живемо, я тобі нагадую. Ні, можливо, ветерани у владі це корупція, да. Допоможуть якось, можливо, підтримують. Це є корупція. Потрібно їх було сюди залучити, нехай би вони відповіли. Ти, вони будуть... ти прогуляв у першій частині. А були бо... вони? Вони будуть допомагати? А, всі були? У нас все записано на відео, всі їх обіцянки. А, і Максим Музика був, так? Так, так. Що він обіцяв? Що там? Я не знаю. Да, ну, я не знаю. Ви передивитесь стрім, і ті, кому цікаво, можуть включити наш стрім і подивитись ну, його. Ну, зараз. Дивись, щодо ветеранського бізнесу, ти кажеш там. Ну, ти, мабуть, ведеш до того, що є депутати Верховній Раді, ветерани, волонтери і так далі. Я веду до того, чи допоможуть ветерани у владі якось змінити ситуацію взагалі з бізнесом, взагалі? Чи... Ви все-таки вважаєте, що система їх перетравить і перетворить в таких же депутатів, як всі? Дивіться, дивись, ну ти ж там в політиці вже не перший рік, багато років там працюєш. Я поруч сиджу. Ну, поруч сидиш багато років з політикою. Так от, ти, мабуть, там зрозумів вже, що для того, щоб щось робити, має бути в когось інтерес. Який інтерес, да, там може запропонувати малий бізнес, крім вуличних акцій для депутатів різних там рівнів і для інших там чиновників? Ніякого. Да? Наповнення бюджету. Ну, слухай, дивись, наповнення бюджету відбувається, коли цих підприємців багато, да? Тобто це там, наприклад, складає у розвинутих країнах до там 60% ВВП взагалі країни, да? Тобто це малий і середній бізнес. А коли ти приходиш як Дмитро, да, там і кажеш: "Я, блін, малий бізнес, я плачу податку", ти скажеш: "Дмитро, он двері з тієї сторони зачини, іди звідси". Все, ти не цікавий. От правильно сказав Євген, да, тому що в тебе немає ні ресурсу для того, щоб ці двері відкривати з ноги, нічого. І, власне, тільки вуличні акції, які зараз і проходять, це єдиний важіль впливу на державу, да, для того, щоб вони починали якісь реформи і робили щось для розвитку і підтримки малого і середнього бізнесу. Щось – це, в першу чергу, дешеві гроші. Дешеві гроші – це гроші, які там виплачуються за малим відсотком. Наприклад, у європейських і в країнах, західних країнах, розвинутих країнах ці дешеві гроші є. Я реально колись там не просто там почув десь, що там є. Я зайшов на сайти банків, продивився весь цей інтернет про серверів та і так далі. Британія, Франція, США. І в них реально є, блін, дешеві гроші, там під 2-4% річних. Да, там, і з застави, без застави, які хочеш для бізнесу. Це там реально є. Ну, якщо уявити кредити в Україні для бізнесу під 2%, це був би, напевне, рай для підприємця. Да, тому що це можливість розвиватися, розширятися і в першу чергу починати бізнес. Да? Тому що держава, як менеджер, в нас не зробила ніфіга взагалі для того, щоб людина стала підприємцем. От як Євген розповідав про програму 579, да, там і про умови. Типу, там, ну, якщо в тебе є квартира, ти можеш під заставою її дати і отримати гроші на бізнес. Бізнес не пішов, ти втратив і гроші, і квартиру, ну і коротше, ти став бомжем взагалі. Мало того, що держава тобі не допомогла, видаючи гроші через державні банки, вони тебе можуть зробити ще і безхатьком. Да? Ну що це, блін, взагалі таке? Ну, я розумію, коли там приватного банку, да, там така історія, що все жорстко, давай там нам заставу, і нам нас не колишить, квартира наша, іди там гуляй, як хочеш, так і викручуйся ситуації. А коли це робиться на державному рівні через державний банк, в мене велике питання. Нафіга взагалі нам тоді держава? І нафіга я сплачую взагалі податки? Щоб потім мене залишили ще і без майна, яке я заробив? Ну, стосовно дешевих кредитів, наскільки я розумію економіку, це ще й зменшить вартість, в принципі, товарів для споживача. Звичайно, ну, тобто кожен підприємець вже ж враховує, да, там, в маржі.
і кошти кредитні, які він має віддавати щомісячно. Тобто та сама там піца, яка коштує там умовно 200 гривень, там 150. У мене, до речі, коштує 150, а не 200, я хочу зауважити. От, 150 гривень. Скажи, да. Да, якщо відсоток буде, ну там кредит буде доступніший, буде коштувати не 150 гривень, да, там, а 130, наприклад. Да, тобто вже і власне клієнту кінцевому теж це вигідно. Да, тобто ті всі акції, що проводяться там в Києві? Ну, ці акції проводяться на підтримку, ну, там, на підтримку, а проти введення фіскалізації, розумієш? А це проблема малого та середнього бізнесу, вона глобальніша. Тобто це як медики, які зараз, да, там, потерпають в цих умовах, яких там кинули на гроші, пообіцяли багато, дали ніфіга. Да, тобто в нас держава… Про освітян взагалі вже не згадують. Ну, 4 тисячі доларів, мабуть, і микається. Я кажу про те, що у нас держава, да, там, в обличчі наших керманичів веде себе як рекетир. Да, тобто ми з вами лохи, які стрижуть. Да, там, ну, там, на обіцяю сказали 4 тисячі доларів. Та ні, ми пошуткували, це я обмовився, не буде 4 тисячі доларів, але ви вже проголосували, лохи. Да. І те ж саме з бізнесом відбувається. Наобіцяли в програмі. Ніхіра не зробили цього, ну, щось зробили, але більшу частину цієї програми не виконали. Яка відповідальність? Ніякої. Як підтримати малий і середній бізнес під час карантину і локдауну? Ніяк. Йдіть в дупу, коротше, да, зі своїм бізнесом. Набрали кредитів, якось віддасте. Нирки дві ж є, одну продасте, і все буде добре. От. Ну, я жорстко, да? Зато чесно. А я зато хочу стати чесно, на захист, да, держави. Так от, і власне, ну, я не знаю, що думають собі там люди, які займаються у нас керуванням нашої багатостраждальної держави, але ситуація з малим середнім бізнесом, як на мене, має змінитися найближчим часом, тому що в іншому випадку просто-напросто тисячі або десятки тисяч підприємців, ФОПів, вони будуть банкротами просто, а разом з ними ті сім'ї, ті люди, яких вони винаймали, яким платили зарплату, залишаться без роботи. Ну, на жаль, стануть банкротами, от я хотів почути, і що буде? Стануть банкротами, прийдуть інші. В тому та справа, що інші не прийдуть. Вони прийдуть до держави вимагати гроші, ну, по собі по безробіттю. І держава повинна десь ці гроші взяти. Де вона буде брати? Печатать. Я хочу стати на захист немного держави, ну, по поводу кредитів. Ці безкоштовні кредити, тобто не безкоштовні, дешеві кредити 5-7-9, ну, я, маючи економічну освіту, ну, розумію, що це, ну, якби, в наших умовах це абсурд. Як? Це дірка для корупції. Так. Тому що у нас в країні… Як ковідний фонд? Щось таке. У нас в країні є велика проблема з поверненням кредитів. То в нас немає інструментів для повернення. У нас великий відсоток неповернення кредитів і бізнесом. У нас колись були навіть схеми такі, що домовлялися десь з банкіром, давали кредит. Навіть пан Коломойський таким чином виводив гроші з Приватбанку. Зараз по всім проїдемося тут. Ні, ну, а що, ну, зараз рейтинг. Давай скакнув, правду, правду давай. Матку казати. Отут вдома. Так, бо вони дають своїм фірмам. Ну, як це робиться? Ну, я ж маю економічну освіту, в бізнесі вже там вже більше 10 років. Я знаю, як воно все робиться, правда. Ну, ось зараз скажу людям. Нехай знають. Дає свій банк, дає своїй фірмі кредит. І цей кредит не повертається. Все. Ну, що списали, не вийшло. І так банк банкротиться, і все, нема грошей. Не обов'язково, можна його державним потім зробити. Ну, можна держава гроші-то не повернути, вони зараз за це судяться. От, а таких схем було багато. І державні банки так давали кредити таким чином. І в комерційних банках дуже великий відсоток неповернення кредитів. Це проблема аж, йде аж до правоохоронної системи, до судової системи. Коли не правоохоронці, не судова система, не спроможня забезпечити законність, щоб виконання своїх зобов'язань по договорам кредитним. Тобто ти можеш взяти кредит і не повернути, сказати, ну нема. Ну, у мене особисто люди брали кредит 15 тисяч доларів. У мене є договір, у мене є рішення суду. Я не можу з них забрати ці гроші. Просто не можу.
Як? Ну, бити я їх не буду. Ну, це ти призвів туди, що далі починається корупція, да, у органах влади. Ну, це і корупція. І, в принципі... я кажу про, не, про ту систему, яка зараз вибудована, яка не дозволяє давати дешеві кредити, щоб вони були органічними. Да, тобто... І я згоден з Євгеном, тому всі банки, в тому числі Приватбанк, Державний банк, віддає студентам по 20 тисяч гривень на картку, щоб вони, ну, могли собі там дозволити, не знаю, там побухати в неділю. Або, ну, а потім вони не повертають. Вони переймаються за неповернення просто дуже сильно, тому роздають всім гроші на побутові потреби, направо наліво. Які там відсоток? Дуже величезний, там, здається, 3%. 3%, да, 3%. 40, ну так от ми кажемо. Ну, навіщо їм давати тобі... Ризик того вартий. Навіщо давати тобі під 2%, якщо можна дати під 40% студенту? Я згоден, це, ну, дуже це, логічно. Це бізнес, так. Я просто дивлюсь, що ми так підійшли до того, що кредити, невиплати, далі все впирається в корупцію. А зупиняти корупцію, в принципі, нам потрібне активне громадянське суспільство для того, щоб якось це стримувати. Ні. Ні? Ні. Ми тут ні до чого? Ні до чого. Це не працює. Я вибачте, в мене, я чесно скажу, в мене був післямайданний синдром, я це так назвав. Це коли віриш, що ти маєш можливість змінити країну, її зробити краще. От. Я для цього максимум робив. Я і в війні приймав участь, і активно як і в житті там, країни, і навіть трохи політикою займався. Зараз я в це не вірю. От не вірю, в мене пройшов постмайданний синдром. Я не вірю, що громадянське суспільство може щось змінити. Ну, вибор, ну, бо ти йшов на вибори? Ну, як тебе? Не на всі. Ну, на ці вибори, як тебе результат? Ти депутат вже? Ні. Ні, ну все, і я не депутат. Все. А що ми кажемо? Ну, про бізнес. Гаразд. Президент Зеленський у своїй програмі пише, що СБУ лишать економічних функцій. Так написано. Позвали, СБУ не буде кошмарити бізнес. Гаразд. В марті цього року, початок пандемії, моє виробництво починає виробляти антисептики, СБУ приходить до мене з обшуками. Це класна історія. Да. СБУ приходить до мене з обшуками. Я виробляю... повністю закони виробництва. Найшлись там якусь невідповідність ДСТУ там чомусь. Це Служба безпеки України, ДСТУ. І це перші місяці просто пандемії, да, коли да. Не вистачає антисептика. Да, да. І приходять і вилучають всю сировину, антисептики, все. І все це шьють мені шахрайство, хоча я говорю, прям написано в постанові, ДСТУ не відповідає. Все. Де там шахрайся? Ну, там не те ДСТУ. Там, ми написали ДСТУ, яким там можна столи протирати. А ми продаємо як бук для рук. Воно по своїм властивостям, експертиза показала, воно для рук підходить. Ну, просто ДСТУ неправильно вказали в сертифікаті. Все. Ну, я вже кажу відверто, просто, як воно було. Ні. Вони до цього приколупалися і на базі цього проводять обшуки, вилучають. На 500 тисяч гривень майна вилучають. Досі не повернули. Діло далі не йде. Був взагалі один допит цього мене. Я бачу, що у прокурора нема взагалі нічого. Він хоч щось там, щось, я не знаю, щось придумати не може. Ти, мабуть, демпінгував їх продукцію. Я розповідаю схему. Це схема рекету. Забрати щось у бізнесу, а потім, щоб бізнес прийшов, сказав, знаєте, чуть-чуть грошика, я вам поверну. Ну, я впевнений, що вони там порахували так, щоб тобі теж було вигідно. Мені не було це цікаво. Їхні пропозиції не були це цікаві, і тому ні. Тоді, вибач, Євгене, у тебе не пройшов постмайданний синдром. Ні, ну, воно економічно було не цікаво, я тобі так скажу. Мені економічно було не цікаво там платити якісь хабарі. Я впевнений, що я через рік, ну не через рік, може, законним шляхом все це поверну собі. Вони ж не можуть довго тримати моє майно. Коли попит на це спаде. Ні, ні, бо
Ну, коли попит, не попит, ну все одно ж воно щось. Ні, ну зрозуміло, що це да, воно щось коштувати бардак. Буде. Ну, я його поверну без хабарів. Я впевнений, що я ні в чому не винен. Я знаю, що ми по закону, коли всі сроки там розслідування, ми прийдемо і скажемо, хлопці, ну що ви там, будете мене судити? Є щось? Нема? Повертайте. Вони вже повернули нам комп'ютерну техніку. Вони нам забрали комп'ютерну техніку, це теж був елемент впливу на мене. Ну, вони думають, що, мабуть, на цій техніці є бухгалтерія дуже важлива. І півроку комп'ютерну техніку тримали у себе. Хоча по закону прийнято називається маски шоу-стоп, нельзя вилучати комп'ютерну техніку, якщо злочин не пов'язаний з комп'ютерними системами. У нас не пов'язаний з комп'ютерними системами, але не вилучили це. Незаконно, супереч всім законам КПК. Півроку тримали, думають, ну, може за комп'ютери хоч він щось дати. Ні, ну зрозуміло, що відосики не відповідають тому, що ми бачимо за вікном. А я тобі що кажу? Що всі, а ти про які відосики, до речі? Я про громадянське суспільство. Так во, я достатньо активна людина, і нічого моя активність не дала. Мені тільки повернули комп'ютери. Мені не повернули ще сервину і продукцію. То активність однієї людини, а спільноти? А може спільноти буде працювати, може так, да. Ну, моя особиста нічого не дала. Ну дивись, шапку з ялинки ж в Києві зняли, спільнота спрацювала. От може тільки, так і в бізнесі? Тільки тут там, де нема грошей, воно працює. А там, де їхні особисті гроші, воно не працює. Ну, покричав хлопець щось там. Крім жартів, взагалі, оці ці історії, те, що ми кажемо вже протягом години, там, чи скільки там, півгодини, не знаю, свідчить про те, що немає бажання зверху, да, тобто у керівників керманічої нашої держави, змінювати всі ці ситуації в принципі. Ну, немає бажання. А в цій ситуації з малим середнім бізнесом по-іншому не буде. Тому що якщо не буде ініціативи зверху, знизу і точно не буде. Тому що підприємець завжди буде шукати вихід з ситуації і неважливо яким шляхом. Да? Тобто якщо на підприємця будуть давити і, наприклад, там приходити з перевірками, вимагати гроші там, в бюджет, там платити податки, а він не може їх сплачувати. Ну не може, не заробив грошей достатньо. Пандемія, коронавірус, всі діла, нема грошей. Якщо його будуть змушувати це платити, він буде уходити в тінь. Да? Тобто працювати взагалі, не сплачуючи жодної копійки податків, ну, з бізнесу. І так далі. Ну, там цих прикладів можна розповідати багато і багато. І малий і середній бізнес не буде вестись на всю цю маячню, да, яку там пропонують нам зверху. Там люди, які займаються підприємницькою діяльністю, далеко не дурні, як і, власне, і наш мудрий нарід. От, вони бачать, да, ту саму історію з епіцентром. Ну, це явна історія. Ну, ти можеш зайти там в повний локдаун, коли навіть маршрутки не ходять, да, і купити собі там цвяхи якісь, да. Прикольно. І стоять полички там, наприклад, з якимись продуктами харчування в цьому епіцентрі. І його ніхто не зачиняє, да. А от ну, маленький підприємець, да, одразу на тобі 34 тисячі гривень штрафу, і взагалі там можна попасти на її більше гроші. Тому історії з малим і середнім бізнесом, наші історії, і неважливо, це ветеранський бізнес чи ні, всі зміни, да, мають відбуватися зверху, не знизу. Ми можемо бути такі ініціаторами, да, там, сказати, блін, ну, давайте вже вводьте цей податок на виведений капітал, ну, тому що це реально логічне рішення, і воно призведе там, до покращення економічної ситуації в країні в майбутньому. Да, там. І ми можемо стати якби ініціативною групою, да, яка буде пропонувати щось зробити державі. А держава має це робити. І мала робити це вже, до речі, протягом 6 років. Тобто я критикую не тільки нинішню владу, а попередню теж. Тому що попередній державі, ну, попереднім керманичем нашої держави теж було, ну, не до малого і середнього бізнесу, чесно кажучи. Ну, цим ми і будемо, в принципі, займатися в третій частині. Будемо випрацьовувати якісь наші пропозиції до влади, що ж необхідно все-таки ветеранам. Давайте звернемось до нашого залу. Тут теж є ветерани-підприємці, котрі можуть розказати свої історії. Представтесь. Доброго дня всім. Я Владислав, місто Запоріжжя. Значить,
Я був ФОПом з 2008 року. Перша криза 2008 року. Я працюю взагалі на підприємстві. У мене заработаний гарячий стаж, 13 років гарячого стажу. І в 2008 году, коли завод остановился, я пошел обучаться на ремонт обуви. Вот. Открыл ремонт обуви, так как я порядочный человек, я сразу оформил частное предпринимательство. Вот. И тогда уже дал рекламу и начал работать, платя деньги в налоговой, зарабатывающих денег заводских. Потом пришлось закрыться. Закрылся из-за налогов. Получается, там ситуация получилась, что вышла 366-я статья, что каждый частный предприниматель должен платить минимальный пенсионный взнос. Вот. И меня не предупредили ничего и выставили хорошую сумму долга вместе с пенёй. Ну, я это все выплатил, но написал этот, получается, о прикрытии, временного прикрытия частного предпринимательства. В 2014 году по первой волне мобилизации был мобилизован. И когда пришел в 2015 году в налоговой, я был признан банкротом в судебном порядке. Ну, не остановился. В общем, в данный момент я собрал, у меня маленькое производство. Вот на пороге открытия я выпускаю обувь, занимаюсь выпуском обуви. Вот. И постоянно обучаюсь, постоянно влаживаю деньги заводские. Так же самое я сейчас бригадир электриков на станции ТЭЦ Запорожсталя. Вот. И параллельно еще занимаюсь развитием своего дела. Вот. Фартовый. Ну, тут такое фартово. Ну, пытаюсь. Работаю круглосуточно. Стремлюсь, как бы у нас дуже люблю свою неньку Украину. Вот. И хочу выпускать качественную, нормальную, хорошую продукцию. Що, на вашу думку, необхідно бізнесу? Чи ветеранському бізнесу? Бізнесу? Чого не вистачає? У нас зараз, в даний момент, просто в связи з пандемією, в связи з нинішньою вообще ситуацією в стране, очень просела экономика самих людей. Сейчас люди очень-очень маленький, ну как низкий уровень заработной платы у людей. Сейчас они не могут себе позволить хорошую продукцию носить именно люди. Нужно, мне кажется, больше уделять государству развитию малого бизнеса, больше уделять развитию производства, технологиям и поднимать экономику страны изнутри. Сейчас, в данный момент, у нас происходит завоз с Китая, с которым тяжело конкурировать. Получается, все деньги, и вот люди, с которыми вот я работаю, они предпочитают более удешевленную продукцию китайскую покупать. Получается, у нас просто уходят деньги просто на рынок Китая, поднимаем их экономику. Значит, вот. Мы не попадаем, мы не даем людям того, что они хотят. Чего люди не могут себе дешево? Позволить. Люди себе не могут позволить хорошую, качественную продукцию из-за финансового положения. Я зрозумів. Тобто нам потрібні. А? Дороже, чем у китайцев, получается. Да, да. Вот именно если я хочу выпускать хорошую продукцию для нашего населения, вот, но я не конкурентно способен. Получается, я должен удешевлять свою продукцию. То есть уже пускать не кожаные вставки, а какие-то более там тканевые.
но будет оно терять в качестве. Ну или не зарабатывать денег, например, можно, да, это тоже такое. Да, можно не зарабатывать деньги. До речи, в чем прикол, да? Или робити те, що хочуть люди. Да, и робити те, що хочуть люди, ну люди ж хочуть. Так от, в чому прикол, да, до речі, Китай, ну от ми наповнюємо бюджет Китаю, да, там розвиваю їх економіку. Я особисто, як це да. можна там, да, там, наприклад, підтримати виробника нашого українського? Блін, да, там знизити якихось податки, да, якісь податки, щоб людина могла випускати того ж, як тої ж якості товар, як і в Китаї, але за нижчою ціною і при цьому заробляти. Ну чи дотувати якесь виробництво там на самому початку для того, щоб воно сировина має бути дешевше. Для того, щоб сировина була дешевше, да, треба теж там занизити, наприклад, якихось акциз на сировину і так далі. Тобто це все можна врегулювати, да, і зробити нашого виробника конкурентно спроможним і навіть вводити нашого виробника на міжнародний рівень. Але цього ніхто не робить. Я могу добавить, что не получится все равно как бы снизить так себестоимость до китайской продукции, потому что Китай работает на весь мир, у него огромная партия выпускаемой продукции, и на единицу партии она всегда будет в выгоде. Ну, через объемы, да, я разумею. Единственное, чем мы можем помочь, это если поднимется экономика страны, и люди будут заможными, тогда они смогут себе позволить вот такие вещи, сделанные руками или маленьким производством. Тогда многие люди будут это ценить. Они ценили раньше или ценят. Но сейчас, на жаль, нет такой возможности у людей покупать качественную продукцию. Поэтому все скатываются до китайского ширпотреба, который завозят. Либо единственная вот сейчас идея. Я зрозумів, нам треба міняти суспільство. Виходить, нам потрібні багаті люди. Нет, суспільство у нас хорошее и ничего не надо менять. Я думаю, надо как-то поддерживать малое производство и выходить действительно на международный, на мировой рынок. Вот, нашу продукцию. Тут, на более... тут я погоджуюсь з Андрієм. Коли Китай виробляє, ну, просто якусь продукцію там для всіх своїх там для всіх своїх мешканців, вони виробляють мільярд. Кожевники... А ми, коли виробляємо для всіх своїх, ну, 50 мільйонів. От, кожевники України дуже ціняться во всьому світі. От. І Китаю вже відносяться, ну, не сильно хорошо. От я скільки ну, тоді треба общаюсь, виходити поэтому, на ринок Китаю і да, завалювати вот їх чтобы... наші якісно. Так, вон, это, сейчас є торгові площадки такі, як Etsy. От, і, в принципі, можна создавати як-то конкуренцію і наповняти бюджет як би країни, от, і создавати робочі місця з достойною заробітною платою для нашого населення. Валентин, у вас теж є якась історія по бізнесу, ні? Дима, дайте расскажу, что у нас с производством, почему такая ситуация. Я извиняюсь. Просто сам же производством занимаюсь. И сам очень сильно хочу, чтобы в Украине здесь развивалось производство. Один простой лайфхак для всех, кто хочет заниматься производством. Делать продукцию дорогой, высокомаржинальной и качественной. И только это в Украине получается делать. Я сам просто занимаюсь производством. И я вам скажу честно, на производстве это хороший, длинный, долгий бизнес. Мы работаем на экспорт, это хорошо. То есть он меня кормит, он может работать даже без меня. Это очень хорошо, ты еще этим занимаешься, ну классно. Вот. Но никогда не конкурировать с китайцами, они работают ниже вообще плинтуса. Никогда. Делать качественный, дорогой продукт, и может даже в Европе будет брать. Я не знаю сейчас, как попробовать на Европу выходить. У нас не получилось лично, но может у тебя получится и будет все хорошо. Поэтому работай в своем направлении, у тебя все получится. Я прошу прощения, я в защиту хочу тебя сказать, что я знаю примеры, когда вот я с поляками встречался, владельцы заводов по производству курточек и разной продукции, как только Китай вышел, эти люди разорились. Я с ним встречался, и он рассказывал и плевался на Китай, что конкурировать с ним практически невозможно. Но наша продукция украинская, вот есть из кожи, я знаю, сумки фирма производит, я сейчас имею такую сумку, они сейчас очень сильно поднялись в ценах, и их покупают, эти сумки, это очень рентабельно. Тебе нужно сделать свой бренд, или как бы, не то что сделать, что-то делать такое, чтобы отличало тебя от других. И не прятаться, не под кого-то подставляться, а себя рекламировать, выставлять себя как твою продукцию. И только на своем авторитете и качестве ты сможешь ну, заработать здесь денег и стать вот рентабельным и с хорошей маржой товаром. Поэтому не нужно там
на кого-то равняться, просто будь індивідуальністю і завжди на тебе будуть обращати внимание. Удачі. Віримо в тебе. Валентина. Доброго дня всім. Ну, моя історія з чоловіком разом почалася ще, мабуть, в кінці 2012 року. Ми почали займатися посередницькими послугами з продажу металопластикових вікон, ну, все, що стосується металопластикових виробів, також в внутрішніх міжкімнатних дверей і металевих дверей. Це посередники. Трошки зупинюсь на цьому, потім продовжу свою історію в додаток до того, що говорили хлопці. Трошки розкрити цю тему самої економіки. Посередник – це людина, яка стоїть між виробництвом і між кінцевим покупцем. І тому оцю ланку, оця малого бізнесу, оця ланка, яку зараз намагаються якимсь чином її придушити, вона не буде в мінус заводити тільки самих підприємців, це буде негативно сказуватися. Це буде негативно так само і для тих людей, які купували біля свого будинку цю продукцію, тому що це затратно по часу, і не завжди це вигідніше навіть фінансово для тієї людини, тому що отакий малий підприємець, наприклад, як я дам більшу знижку людині, ніж то дадуть безпосередньо з завода. Це один момент. Другий момент. Завод. Коли почалася ця пандемія, ми говорили з менеджером, з яким ми співпрацюємо вже з цим заводом безпосередньо десь 3 з лишнім роки. Ми дуже так дружимо вже. І я його запитувала, скажи, будь ласочка, яким чином буде завод вирішувати проблему взагалі як завод, як вже як бізнес не малий і не середній, як вони будуть виживати, тому що завод безпосередньо не може робити монтаж цих самих вікон. Він не може так настільки брати такі об'єми великі. Оцю і так само обслуговувати взагалі роздрібного покупця, тому що завод працює, от є завод, у нього купа в різних регіонах є своїх дилерів. І вони беруть на цю роботу на себе обслуговування безпосереднього заключення договорів і так само і монтажу, розумієте? Тобто це не тільки страдатиме один малий підприємець, це страдає завод, це великий бізнес і кінцевий покупець. Це в тему того. Ну, тепер трошечки про себе. В кінці 2012 року десь ми почали в цій сфері працювати. І чим взагалі цікава тема посередництва, це може, можливо, це комусь на якусь ідею наштовхне, когось, хто буде слухати. Це, мабуть, саме мінімальний старт, який можна придумати взагалі, щоб розпочати свою власну справу. Тому що, ну, як для моєї діяльності, це, грубо кажучи, стіл, комп'ютер, принтер. Ну, і якийсь стілаж для зразків. Все. Ну, це 10, 12, 15 тисяч на ті часи, це нормально було достатньо. Потім десь через рік ми відкрили ще один такий магазинчик невеличкий з чоловіком, ну а потім 14-й рік він, звичайно, пішов на війну. І до сих пір, з того з 14-го року, веду бізнес повністю я, цих 2 магазини, 3 бригади в різних районах, які роблять монтажі. Паралельно з цим, безвідривно, це волонтерка. І в кінці 2015 року я взяла на себе і правління громадської організації «Спілка ветеранів АТО». Говорити, що жінка може не справитися з якимсь таким великим тагарем, якщо до теми ілюзія, що у людини не вистачає часу, щоб робити багато роботи і не вистачить часу на свої домашні справи, якісь там теж ілюзія, тому що в мене ще є собачка велика, яку треба вигулювати, яку треба виховувати. І в мене є внук. Тому це все нормально тягнеться і навіть, ну, вистачає часу і просто колись полінуватися. Я зрозумів, ми тут чоловікам легко, ми уходимо на війну і все. А кожен залишив на дружину бізнес. І дружини, і собачку, і бізнес, і все це витягли. Я зрозумів, як жінкам важко. Нормально. Що це вони розпочинають через 5 хвилин? На собі через... А? Зрозумів.
Добре. Щодо якихось рекомендацій, ну, щодо держави, приєднуюся абсолютно до хлопців, така сама моя думка, просто не заважайте нам, от просто не заважайте. На рахунок тих самих РРО для малого бізнесу, особисто для мене, я, скоріше всього, закриюсь в цьому плані, тому що тягнути на собі бухгалтера я реально не потягну, це 100%. У мене нема таких прибутків, навіть з тих двох магазинчиків, в мене нема цих прибутків. Сама я це не витягну, робити ці фінансові звітності і так далі. На цьому рівні, яка зараз є, я звітність роблю, звичайно, сама. А вже оті я вже точно не потягну. Ну, стосовно саме ветеранського, сказати, що ветеранський відрізняється чимсь від звичайного громадянського бізнесу, не скажу, не знаю, в чому різниця. Ну, соціальна складова є у вас в бізнесі? В бізнесі, на жаль, такої, ну, як соціальної, щоб я взяла на роботу ветерана, от, розумієте, оце от проблема велика, неважливо де, в якій сфері. Проблема в кадрах, в достатньо відповідальних кадрах, щоб я могла от вільно довірити цю роботу. У мене весь бізнес з самого початку – це моя репутація. Я виграю на репутації. Оце сарафанка, яку передають в усі, усюди. От там от іди, там і знижка, і там дуже класно, от акуратно зроблять роботу. Оце от проблема, от в кардах велика проблема. Кого в офіс посадити, кого відправити на монтаж. Людей дуже багато, але, на жаль, от цим. Тому моя соціалка – це тільки, тобто моя волонтерка і моя ГО ветеранська, оце в цьому плані. Стосовно, щоб допомогти більшій кількості ветеранів, я це говорила ще, мабуть, в 16-му році, і хтось починав це робити на таку платформочку невеличку, щоб всі на ту платформу, всі підприємці-ветерани, які є не тільки у нас в Дніпрі, а і область, підхватити всю Україну, щоб там була інформація, хто чим займається з ветеранів, хто запрошує на роботу, хто де що можна купити. От розумієте, от є платформи інші, свій до свого по своє. Невеличкі, в невеличких масштабах там 400-500 чоловік, я б дивилася, у них є на сторінках підписників, але не більше. І, в принципі, нема оголошень, наприклад, так, візьму на роботу. В 18-му я зустрічала цю інформацію. От, чесно, не пам'ятаю, хто починав у нас. Хтось в Дніпрі цю платформочку, цю сторіночку починав вести. Ну, чомусь вона у нас заглохла. А от якби це розмасштабити, отак розкрутити, і от тоді це була реальна ветеранська підтримка один одного. Свій до свого по своє. І це було б шикарно. Дякую, дякую. Так, і у нас залишилось 1.5 хвилини. Давайте буквально. Можна там поматюкатися, да, в ефірі. Наостанок про владу кажучи. От через 1.5 хвилини почнемо. Жаль. А зараз таке, от підсумовуючи, далі у нас буде воркшоп на тему, що потрібно бізнесу все-таки. Да? От ми знову ж таки тут все перетерли, всі проблеми, з котрими стикається бізнес наразі. І от для затравки, для наступного воркшопа, так, в 2-3 словах, що потрібно бізнесу? Я казав на початку, бізнесу, будь-якому бізнесу потрібні гроші, стартовий капітал. Ну, там, завжди потрібні гроші. Ну, розвиток, наприклад. Дешеві кредити. Да. Ну, я вважаю, що єдине, що потрібно бізнесу, особливо наразі, зараз, це дешеві гроші. Все. Тому що будь-яка економічна криза, будь-яка пандемія, будь-який локдаун завжди б'є по фінансах. І якщо є можливість дофінансуватися, це чудово. Євген? Щоб не чіпали. Як можна менше регуляцій, як можна менше чиновників, які будуть ходити для бізнесу, і все, мені більш нічого не треба. Мінімум держави. Мінімум держави, так. Мінімум чиновників, які будуть втручатися в бізнес. Все, більш нічого не треба. І Андрій? Я би поставив політичний питання, от як Андрій тоді сказав. Зачем нам нужны ці розподілителі наших доходів, якщо ми самі захищаємо родину, самі працюємо, самодостаточні чоловіки? Зачем вони нам нужны? Все. Дякуємо всім, до побачення.